Шахрайська схема була придумана наступним чином. На соціальних сайтах мережі інтернет жінка підшуковувала приватні оголошення про реалізацію певної продукції чи товару. Після цього вона повідомляла зазначений в оголошенні номер мобільного телефону своїм спільникам за колючим дротом, а ті, в свою чергу, дзвонили людині. После того осуществляли несколько звонков на данный номер телефона владельцу о том, что выдавая себя за сотрудников безопасности банка, либо сотрудников компании мобильной связи, вот, и задавали те или иные вопросы. Целью это было человеку назвонить известные номера. Після чого дівчина приходила до компанії мобільного оператора і заявляла про втрату сім-карти. А після отримання нової, знаючи банківський рахунок потерпілого і використовуючи систему SMS-банкінг, зловмисниця користувалася нею в системі експрес-платежів або ж Приват-24. Грошові кошти виводила на інші карти і переводила у готівку в банкоматах. Найцікавіше, що епізодично в шахрайській схемі брали участь і інші люди, надаючи номери своїх пластикових карток для виведення грошей, викрадених із рахунків мешканців Донецької області. Діяла група впродовж року. З карток потерпілих вони знімали від 1 до 15 тисяч гривень. А точну кількість епізодів і досі слідство не встановило. За даним фактом, слідчим відділом Калінінського райвідділу міліції порушено кримінальну справу за частиною 3 статті 190 «Шахрайство». Максимальне покарання за цією статтею – до 8 років позбавлення волі. Правоохоронці ж вкотре рекомендують відноситись гранично уважно до усіх родів дзвінків і ніколи ні за яких обставин не надавати номер своєї банківської картки.